Мукачівські першокласники вже відсвяткували 1 вересня вихідними, проте сьогодні на них чекали урочистості у школах. Гарну вбрань за руку з 11-класниками та під супроводом першого класного керівника отримали настанови щодо життя в школі. Не забувайте правила, які голосить наша книга знань. Учіться, щоб завжди мати 12. Трудіться та допомагайте батькам. Будьте чемними, правдивими та незрадливими. Нехай світлим, радісним і плідним буде кожен ваш день, кожен урок, кожна хвилина проведена у стінах нашої рідної школи. Ростіть здоровими, досягайте високих результатів у навчанні та завжди будьте активними в громадському житті. Пісцями і танцями розпочався перший день у школі для вчорашніх дошкільнят. Донику гучніше, бажай всім успіхів і звершень. Спогадами про свій перший день знань діляться і 11-класники. Я пам'ятаю, коли першого разу прийшла в школу, був перший дзвінок, і я мамі кажу: «Мам, я хочу додому, не хочу в школу». А в мене всі сміялися, я плакала. Дітлахи вже готові до сумлінного навчання та нових знайомств. Я прийшла у школу щоб учитися, малювати, писати і учити математику. Цього року стартувала програма нової української школи, яка дозволить першокласникам спростити перехід від садочків до навчання у школі. Добавлено ігри. Добавлено розмови, добавлено спілкування з дітьми. Програма вимагає виховувати творчих особистостей, цікавих людей, які вміли би орієнтуватися в соціумі. Батьки щодо нової програми налаштовані по-різному, проте з нетерпінням чекають на результати її втілення. Надіємося на краще, що дітям буде подобатися ходити в школу, вчителям буде легше, дітям буде трошки, може, як кажуть, веселіше, і все буде добре.